Хочеш очолювати громаду, переконай її у прозорості своїх намірів та законності своїх статків. Активісти громадського руху «Чесно» наголошують, виборці повинні питати в кандидатів, за які кошти ті організовують виборчу кампанію, та стежити, чи мають потенційні народні обранці реальні проекти, які справді хочуть і можуть реалізувати. Ми підписуємо петицію тільки з двома вимогами. До 1 жовтня, щоб кожен оприлюднив свою декларацію про доходи за минулий рік, до 20 жовтня – повний фінансовий детальний звіт за витрати на виборчу кампанію. Насамперед, кандидати в мери та партії. Будемо вести просвітницьку кампанію, пояснюючи людям дві речі – навіщо нам депутат і як ним користуватися. І друге – як читати програми. Як читати програми, щоб тебе не пошили в дурні. Бо якщо тобі розказують, що тут підвищать пенсії чи знизять тарифи на газ, це не регулюється на місцевому рівні. І, відповідно, вас дурять або дурять себе кандидати. Також ще один інструмент для контролю за фінансами потенційних народних обранців – мобільний додаток «Мисливець за рекламою». Це своєрідна новація, за допомогою якої волонтери хочуть змусити кандидатів звітувати про кошти, витрачені на зовнішню рекламу. «Мисливець за рекламою» – такий мобільний додаток, який дозволяє фотографувати будь-який рекламний носій зовнішній і його геолокувати легко. По GPS – хоп, і знайшлося. Потім, коли вони звіті забудуть, ми можемо зловити і порівняти, чи в дійсності не забули про ті білборди і за які гроші їх оплатили. Активісти «Чесно» на місцях детально вивчатимуть політичну біографію кандидатів на посаду, зокрема міського голови. У нас є там невеличкий штаб, де ми будемо вести дослідження самих кандидатів. Кандидатів у розрізі фігурування в антикорупційних розслідувань, у розрізі, чи нададуть вони декларації, чи вони відкриті до громади, щоб показати, за що вони живуть. Також в регіональних осередках «Чесно» будуть раді бачити волонтерів. Детальніше про це усі охочі можуть дізнатись на офіційному сайті руху та в мережі Facebook. А про результати дослідження активісти організації обов'язково прозвітують на прес-конференціях напередодні виборів. Усю інформацію нададуть у формі інфографіки та намагатимуться максимально розповсюджувати її серед громадськості.